Перед началом отчета мэр предложил провести награждение наиболее отличившихся словучан по итогам 2019 года. Кожного року на звіті ми нагороджуємо найкращих. І сьогодні я хочу, щоб ця сцена була не сценою одного актора, а щоб на ній попрацювали трошки і члени моєї команди. Ті, які своєю наполегливою працею закривають дуже багато напрямків. І попрацювали в приємній для себе атмосфері, в нагородженні краще. Все, я хотів би зараз подякувати всім словотичанам, хто прийняв участь у цьому проєкті, в міській програмі «Громадський бюджет участі міста Славутича». А це не так мало. За 4 роки це 116 проєктів, більше 90 проєктів допущені були до голосування. В голосуванні взяли участь за весь цей період 8792 словотичанина, віддаючи свій час. Одних авторів проєкти – це на розробку, на дослідження тих сподівань мешканців чи кварталу, чи вулиці, чи закладу, що потрібно, що хвилює, що потрібно для того, щоб зробити і змінити життя на краще. 39 проєктів стали переможцями за ці всі роки, в тому числі 9 проєктів за результатами проведеного конкурсу в 2019 році. Із тих проєктів, сроки реалізації яких настали, це 29 проєктів, реалізованих вже на сьогодні. І є результати за 2019 рік. Таких переможців 9 ми маємо, і сьогодні ми запросили авторів проєктів для того, щоб їм поаплодувала вся громада і безпосередньо всі, хто приймають участь у сьогоднішньому зібранні. Сертифікат засвідчує перемогу проєкту «Фонтан мрій», автор Копич Олег Олександрович. Проєкт, якого дуже чекала молодь, «Скеледром у Таллінському кварталі», автор Панченко Олександр Сергійович. Дякую, Олександре, за вашу активну позицію. Можна. Сертифікат засвідчує перемогу проєкту «Спортивний двір», автор Джалалян Константин Валерійович. Дякую, ви без смартфону. Вільний молодіжний простір, територія твого розвитку. Мироненко Юрій Сергійович. Мандрівний квартал, створення мобільної зони для проведення заходів. Автор Соломатін Олег Олегович. Проєкт «Художня гімнастика», театр, всі декорації грають свої ролі. Автор Воронцова Світлана Петрівна. Вільний інформаційний простір для кожного. Автор Башмакова Наталя Миколаївна. Перемогу в конкурсі також здобув проєкт «Хочу лавочку і голосую за комфорт» в Чернігівському та Добринінському кварталі. Ми бачимо, що житлові квартали вже кооперуються, щоб більше шансів було на перемогу. Автор Зіневич Світлана Петрівна. Є проєкт «Розширення дитячого майданчику у Добринінському кварталі». Автор Латишева Альона Олександрівна. Від реалізації цих проєктів в тому чи іншому кварталі чи в загальноміському центрі виграємо всі ми, кожен мешканець нашого міста, оскільки від таких проєктів наше життя стає більш комфортним. Дякую ще раз всім. Начальник управління образования и науки Наталья Швец наградила лучших в реализации проектов в образовании. Все дуже просто. Ідея дуже проста і досить цікава. Так, міська влада, вона зобов'язана утримувати заклади освіти, фінансувати. І всі основні соціальні питання, звичайно, закриваються і фінансуються. Але міський голова озвучив таку ідею. А чому б нам не запропонувати закладам освіти створювати проекти, які йдуть поза обов'язковим фінансуванням, дати можливість долучитися до розробки цих проектів не лише керівникам закладів, але вчителям, батькам, учням, громаді і так далі. І ось так ми отримали цей проєкт, який проводиться уже тричі.
маємо досить багато цікавих проєктів, і це ті проєкти, в яких втілена саме творчість закладів освіти і викладені у цих проєктах їхні бажання і прагнення саме того, що вони хочуть індивідуального і особливого бачити в своїх закладах. Отже, у номінації «Заклади позашкільної освіти» переможцем є проєкт Палацу дітей та молоді, автор проєкту, вихователь, керівник гуртка Журба Євген, створення сучасного якісного скелелазного залу для болдерінгу і скелелазіння пішохідний туризм. У номінації «Заклади дошкільної освіти» проєкт «Інтерактивно навчаємося та впевнено розвиваємося», Центр розвитку дитини, керівник і автор проєкту Машковська Тетяна Миколаївна. У номінації «Дошкільні навчальні заклади» – дошкільний навчальний заклад номер 4 з проєктом «Кейс здорової прогулянки», керівник і автор проєкту Івашко Наталія. Це проєкт «Щасливий острів дитинства», керівник проєкту Гарін Євген. Отримує керівник закладу Тетяна Кириленко. Дошкільний навчальний заклад номер 6 «Крунг». Цього року заклад подав до участі 6 проєктів, 3 з яких здобули перемогу. Отже, перший із проєктів дошкільного закладу номер 6 – «Прозір лікування косоокості» отримує автор проєкту Ірина Акименко. Дошкільний заклад номер 6 – проєкт «Центр природи Укрунг». Автори – Семендяй Наталія та Семендяй Альона, вихователі закладу. І дошкільний заклад номер 6, проєкт «Міні-автомістечко для дітей дошкільного віку» отримує автор проєкту Валентина Трухан, вихователь закладу. Дошкільний заклад номер 8 «Теремок», проєкт «Сучасне ігрове обладнання на прогулянкових майданчиках», автор і керівник проєкту Федорченко Наталія. Номінація «Заклади загальної середньої освіти». Школа номер 1. Проєкт «Ресурсний креативний простір для тебе, для мене, для кожного» отримує керівник Бардакова Наталія. Школа номер 3. Проєкт «Затишна школа» отримує сертифікат заступник директора Кукушкіна Наталія. І наступний проєкт третьої школи «Англійська мова цікаво і яскраво» отримує вчитель англійської мови, автор проєкту Наталія Маркіна. Школа номер 4. Проєкт «Інтерактивна та модернізована актова зала в умовах нової української школи». Проєкт, створений учнівським самоврядуванням закладу, отримує керівник проєкту Олена Резан. І ще один проєкт школи номер 4 – медіатека школи як форма взаємодії учасників освітнього процесу з сучасним інформаційним простором. Керівник і автор проєкту Олена Резан. І проєкт Славутиського ліцею, створений учнівським самоврядуванням, зокрема Хропатою Настею, ученицею 31-ї групи, під керівництвом заступника директора Олени Гніденко, телевізійна студія «Ліцей ТВ», телебачення ліцею як інструмент сучасного розвитку ліцеїстів. А главный архитектор Дмитрий Баглаев вручил сертификаты и 10-метровые новогодние гирлянды славучанам, которые в 2019 году сделали много для украшения своих домов, подъездов и предприятий к новогодним праздникам. Нашему отделу выпала честь организовать этот конкурс, провести его. И сейчас мы посмотрим на экране на те здания, на те объекты, которые были украшены
и раздадим призы. Благодаря съемкам Дмитрия мы сейчас на экране увидим, как ярко и замечательно выглядели славутические дома и некоторые объекты. А уже потом вы увидите авторов, кому достанутся подарки и сертификаты. На следующий год, надеюсь, этот конкурс пройдет просто активней, потому что нам почему-то кажется, что на Новый год, либо на какой-то другой праздник украшать город должен там какой-то условный исполком или какие-то коммунальные предприятия. Так вот нет, красота города, любого и всегда, даже не на праздники, в большей мере всегда зависит от простых жителей. Все остальное, что делается какими-то обслуживающими компаниями или там предпринимателями, это просто вишенка на торте. Но без нас, вот простых жителей, которые будут следить за своим домом, там, за своим подъездом, за своим двором, украшать их на праздники, ничего не будет, не будет эффекта. Поэтому прошу всех быть небезразличными.